всі, хто нас дивиться. Сьогодні говоритимемо про військову медицину України. У нас у студії Віктор Шацький, виконуючий обов'язки голови правління громадської організації «Білі берети» та Арсен Гудима, завідувач кафедри медицини, катастроф та військової медицини Тернопільського державного медичного університету. Я рада вітати вас у нашій студії. Отож, військова медицина дуже актуальна оцих останніх два роки. Вона була в якийсь час, як на мене, загублена. Відновлюємо помаленьку. На якому рівні вона? Ну, військова медицина в Україні дійсно знаходиться поки що в достатньо загубленому стані, хоча її залишки з колишніх часів все-таки збереглися, і на сьогоднішній день вони починають переформатування, перезавантаження з тою метою, щоб визначити свої повноваження, свою функцію в сучасних нинішніх умовах. Що я маю на увазі? В Україні функціонує Українська військово-медична академія, яка готує фахівців вже безпосередньо для Збройних сил України. В Україні функціонує 4 кафедри, в тому числі одна з них знаходиться в Тернопільському медуніверситеті, яку я маю честь очолювати, яка готує студентів за програмою офіцера запасу. В Україні діє низка військових госпіталів, які призначені для лікування військовослужбовців та їх сімей. І зараз, коли почалася війна, вони реально виконують місію лікування тих людей, які все-таки потрапили на фронт. І зараз, коли ми говоримо про військову медицину, ми говоримо точніше про воєнну медицину. Якщо військова медицина обслуговувала військовослужбовців в мирний період часу, то ми зараз говоримо про воєнну медицину, яка обслуговує військовослужбовців в воєнний час. І на сьогоднішній день, особливо за останні два роки, є колосальний поступ вперед в плані і організаційних, і матеріально-технічного забезпечення, і інших моментів. Ну, і що «Білі берети» – це якраз та громадська організація лікарів, волонтерів, медиків, які безпосередньо почергово на фронті. Отож, з якими проблемами ви зустрічаєтесь насамперед, можливо, навіть такого профільного рівня? Ну, за «Білі берети» я можу сказати, що це справді громадська організація, яка з'явилася в квітні 2014 року. Засновником її є лікар-стоматолог Андрій Салагорник, який зараз на даний час перебуває мобілізований і служить в Збройних силах України. Її ядро, скажімо, основне – це є справді лікарі, які мають, скажімо, немалий стаж роботи як медичних працівників, але після Майдану, після початку війни на Сході, ми зібралися і вирішили, що ми можемо більше зробити, коли будемо надавати, вчити людей, як правильно собі надати допомогу, як правильно забезпечити те, щоб той поранений був довезений живий до госпіталю, а далі вже кваліфіковані медики займалися цією проблемою з самим пораненим. Які проблеми стикаємося, коли ми їздимо на передову чи по базах? Ну, перш за все, це те, що більшість людей, які пішли служити, які пройшли навіть навчання в учебках, вони не володіють знаннями, навіть базовими, для того, щоб надати собі самому чи своєму побратиму допомогу. Бувають такі випадки, що я можу сказати 100% впевненістю, що люди ті, які були в якихось гарячих точках чи приймали участь в активних бойових діях, коли ти приїжджаєш на передову чи в бліндаж викладати, показувати і вчити користуватися тою самою індивідуальною аптечкою, то ці люди, які вже приймали участь в бойових діях, вони дивляться просто за руками, хапають тебе за руки, просять показати, розказати. Вони розуміють, що це їм може пригодитися, чи це, скажімо, вони розуміють те, що якби вони це знали раніше, то би, можливо, менше було побратимів загинули. А ті, що свіжі, скажімо, приїхавші, мобілізовані, вони якось так відносяться, що це, ну, мене це мине, мені це не потрібно. Але саме цікаве, що стається так, що ті, що знають, чомусь найчастіше швидше попадають в якусь біду, проблему, а ті, що збоку стояли і думали, що це мені не треба, вони розгублюються, не знають, що робити. І я рахую взагалі, що знання по невідкладній допомозі, чи це тактична медицина, чи це цивільне життя, повинна знати кожна людина і могти дати собі раду не так собі, як навіть своїй сім'ї, своїм рідним в будь-якій ситуації. Досить сказати, що до четвертої хвилі мобілізації перших 3 хвилі відбулися таким чином, що військовослужбовців зразу посилали на фронт практично без жодного перебування в жодному навчальному підрозділі. Тому питання до медичної допомоги там взагалі не стояло. Тільки четверта хвиля мобілізації вже полягала в тому, що люди
людей вивозили на полігон. Приблизно декілька місяців їх готували, в тому числі був 32-годинний курс з домедичної допомоги, і вже тоді можна було думати про те, що це дасть якийсь конкретний кінцевий результат. Але він на сьогоднішній день, в принципі, є, і я думаю, що запорукою тої теж послужили білі берети, які минулого року практично безперестанно готували і випускників силових структур, і працювали в багатьох підрозділах, були на найпередовіших блокпостах, тому їм честь і хвала за їхню таку рутинну трудову діяльність. От навчати працювати в екстремальних умовах і саме життя у вирі вогню, воно все-таки різниця. Як справитися з хвилюваннями і чи трапляється так, що готуєш спеціаліста, він все-таки не може впоратися саме там, АТО? Тут є два моменти складових. Перший момент – це залежить від людини, яка себе позиціонує, якщо він просто ставиться до освіти, як до такої речі, яка десь йому не потрібна, що ті речі, які його вчать, вони його минуть, і він себе не позиціонує, як людина, яка дійсно може бути в вирі події, може бути пораненою, то це є одна справа. Інша річ, що система підготовки повинна бути адекватною для того, щоб вишкіл відбувся максимально наближено до бойових умов. І треба віддати належним білим беретам, що їхні всі вишколи, вони закінчуються, як правило, стрес-тестом, тоді, коли моделюється ситуація, яка максимально наближена до бойової, треба під вистріли, під вибухи проводити надання діагностику, надавати допомогу, відтягувати пораненого в безпечне місце, обстежувати, знімати з нього ті обладунки всі і так далі, і так далі. Тобто на сьогоднішній день, в принципі, ми володіємо достатньо методичною базою, як готувати для того, щоб і в екстремальних умовах військовослужбовець міг собі дати раду. Але тут мова йде і про психологічний відбір самих військовослужбовців. Вони повинні чітко розуміти стратегію, тактику, за що вони воюють, для кого вони воюють, хто сусід зліва, хто сусід справа, який стратегічний генеральний задум. Тобто на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що війна – це не хто кого перестріляє, хто кого передумає. Тому чим більш інтелектуальніший потенціал буде навчений на війні, тим це більша запорука успіху і залишиться живим в бойових конфліктах. От, пригадую, що я не так давно, як влітку, також була на ваших вишколах, коли дійсно в окопах були люди, зверху автівка проїжджала, ті самі петарди ті кидали, щоб максимально... Як продумуєте програму і що найбільш з досвіду напрацьовуєте, чого потрібно? Ну, програму продумати насправді дуже просто, тому що будь-яку ситуацію можна обіграти в якусь надзвичайну подію, чи це на полі бою, чи навіть в цивільному житті. За будь-що можна взятися і з нього зробити, скажімо, ситуаційну задачу чи ситуаційний випадок, який там можна надавати допомогу. Я хочу ще раз сказати, що чому ми вибрали саме таку тактику. У нас практично нема якихось лекцій чи начитувань, скажімо, академічних занять. Так? Ми стараємося навіть свої заняття теоретичні проводити в полях, щоб людям показати, як це є все насправді вживу, і потім вже комбінувати з скажімо, ситуацією, яка може бути на полі під час вистрілів, під час димів, під час тих самих машин, витягування з-під машин, з-під БТРів, з БТРів, з окопів, надавання допомоги в окопі. В принципі, тут можна будь-яку ситуацію обіграти і з неї витягнути користь. Важливо те, щоб та людина, яка вчиться надавати допомогу, щоб вона, скажімо так, відключала голову, а працювала, як ми говоримо, на рівні м'язевої пам'яті. Тому що якщо ти навчишся робити руками, і в будь-якій стресовій ситуації, побачивши там кров, чи відірвані кінцівки, чи ще щось таке, що в цивільному, в повсякденному житті такого не бачиш, людина розгублюється, як правило, і вона починає згадувати, думати. Ми стараємося зробити так, щоб людина в таких ситуаціях під час наших навчань здобула такий навик, щоб вона відключала голову, а робила руками, щоб руки самі робили, знали, що за чим зробити, щоб цей стресовий чинник взагалі постаратися виключити. Думаю, нам це вдається, не знаю, побачимо результат. Коли перші батальйони Тернопіль йшли, військовослужбовці цих батальйонів, на схід, то просили нас теж долучитися до надання, до підготовки особового складу з домедичної допомоги. І там така була приблизно фраза, ну там годинку ми вам дамо, розкажіть їм, що саме головне. Тобто керівники самі не усвідомлювали того, що треба зробити якусь територію, де треба все це робити в умовах максимально наближених до бойових. І навіть сьогодні ми проводили додаткові заняття з працівниками міліції, то теж приїхали, всі сиділи за столами, а ми потім все це зруйнували, зробили великий подіум посередині, і заняття далі пішло в тому руслі, якому потрібно.
До речі, от якраз хотіла запитатися, з поліцією ви працюєте вже, на що звертаєте увагу? Ну, з поліцією працює окрема громадська організація, яка має легітимні права роботи з поліцією, але я думаю, що тих працівників органів внутрішніх справ, які будуть служити на теренах Тернополя, маючи і медичний університет, маючи військову кафедру, маючи і громадську організацію «Білі берети», я думаю, що нас і вже залучають, і будуть залучати на перспективу, і ми зараз маємо честь проводити додаткові вишколи з працівниками міліції. На що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу на ті речі, від яких людина може загинути найшвидше, і ті речі, які можуть трапитися в їхньому повсякденному житті під час ведення бойових чергувань. Зрозуміло, насамперед, це є оцінка загального стану постраждало, щоб прийняти рішення, що з ним зробити. Ми зараз вже при оцінюванні стану концентруємо увагу насамперед на оцінку і томування масивної крововтрати. Це річ, від якої людина ситуація, верніше, від якої людина може померти протягом найближчих 2 хвилин. Друга річ – це гостра затримка кровобігу. Третя річ – непрохідність дихальних шляхів. В цих двох ситуаціях людина помирає приблизно за 5 хвилин. Далі напружений пневмоторакс. І якісь елементи тактики, як діяти, коли ситуація є небезпечна для життя, як діяти, коли ситуація безпечна, як працювати з людьми цивільними, як дати собі раду психології натовпу і так далі, і так далі. Тобто ці речі, з якими міліціянти траплятимуться найшвидше. Крім того, ми поставили задачу керівництву органів внутрішніх справ, щоб вони проаналізували статистику випадків, які трапляються. Тобто, ще міліціянт має справу, щоб ми не просто вчили якісь загальні речі, які для нас є, які для нас є очевидними на перший погляд, а ми вчили максимально наближено до тих ситуацій, які трапляються на теренах нашого регіону. Тому що порівняти Тернопільщину з Львівщиною там чи з Донеччиною, це неможливо. Зовсім інші країни, де зовсім інш по-іншому відбувається життя людей, зовсім інша криміногенна ситуація і так далі. От ваш якраз кафедра медицини катастроф. Те, що були, і те, що актуально цих останніх 2 роки, чи побільшало вас самих студентів-медиків, що хочуть профільно навчатися саме на цій кафедрі? Чи у вас так є такий поділ? Є поділ, тому що ми надаємо проводимо підготовку студентів за програмою офіцера запасу. Це є додаткова освітня послуга. Скажімо, якщо в минулому році якийсь був спад активності студентів на навчання, тому що АТО, значить, пошуттів АТО, там війна, там небезпека, то десь вже в цьому році ми маємо значний наплив студентів, які хотіли б стати офіцерами медичної служби запасу. Причому звертаються нерідко студенти, які вже навчаються на старших курсах, звертаються лікарі, які вже закінчили університет. Вони хочуть стати офіцерами і прилучитися до надання допомоги десь в бойових умовах. І ми це радісно констатуємо. У нас зараз кожним роком збільшується число студентів, які хочуть продовжити освіту в Українській військовій медичній академії. Це вже їм дає таке легітимне право бути реальним військовим лікарем чи працювати в складі лікарсько-сестринських бригад безпосередньо на передові, в доповнення медичних пунктів батальйону, чи працювати на рівні медичних рот, чи військових госпіталів і так далі. Тут вже залежить від того, в кого які навички, хто як буде досконало до цієї ситуації готовий. Але, в принципі, тенденція дуже позитивна. Я знаю, що навіть у сусідній Польщі там є вузькопрофільна така суто медицина бойових... Ратункова. Медицина ратункова. Ратункова. От чи є аналог в Україні фахівців? Ну, ви знаєте, в Україні, на превеликий жаль, аналогу немає, тому що у нас готують стандартного фельдшера, який потім має 4-місячну спеціалізацію, він вже став автоматично фельдшер швидкої допомоги. І поляки підійшли таким чином, що вони оцю первинну ланку почали забезпечувати вже дуже давно. Оскільки зараз заговорили за первинну ланку, де родинний лікар і лікар рятувальної медицини або рятувальник медичний, це ті дві особи, які по суті на себе забирають леву частку викликів і в тому числі в екстремальних ситуаціях. У нас, на жаль, поки що цього немає, але зараз на рівні Міністерства охорони здоров'я обговорюється питання парамедик. У нас вже введено таке поняття, як домедична допомога і розширена домедична допомога. Так само, тобто ми робимо якусь кальку з-за кордону, але ця калька є надзвичайно позитивна, тому що вона дає кінцевий той результат, який нам потрібен. От буквально минулого тижня я чула інтерв'ю саме з полковником медичної служби Міністерства оборони України, який зазначив, що наша українська військово-медична служба все-таки йде, працює за стандартами НАТО. Тобто це високий рівень? Може, я скажу 2 слова. Справді, наша українська військова медицина починає з великим скрипом переходити на стандарти загальносвітові, скажімо так, на стандарти НАТО, стандарти Америки. З одної сторони, це позитив великий для того, що якщо ми, надіюся, таки будемо членами НАТО, так,
ми будемо працювати потім так, як працюють в кругом світі. Тобто наші спеціалісти будуть і по тактиці, і по медицині готові співпрацювати з будь-якими солдатами чи медиками з будь-якої країни Європи. Зрозуміло, що зараз цей наш стан війни, перехідний період, коли ми переходимо від старої радянської системи медицини в армії і з забезпеченням тим, яким було тоді, коли ти приїжджаєш на полігон і тобі показують, витягують загашників джгути есмарки, які пролежали і рік випуску мої ровесники, чи ІПП теж, які пролежали на складі і 80-х років запакування, 60-х. Чи 60-х навіть є, часом попадаються. Ну, це зовсім різні речі, то, що є світовий, скажімо, рівень і наш український на даний час. Але дякуючи волонтерам, дякуючи допомозі, дякуючи те, що теж з великим скрипом на волонтерські організації таки, ну, скажімо, не буду говорити примусили, але спонукали і Генеральний штаб, і Міністерство оборони, щоб перейти чи прийняти якийсь світовий досвід і чуть-чуть покращити той самий склад аптечки індивідуальної чи алгоритм надання допомоги. Зараз українська армія переходить на стандарти НАТО. На стандарти НАТО там все продумано, все пораховано, від чого найчастіше помирають поранені, як допомогти, на якому етапі що робити, щоб на полі бою, скажімо, замість одного постраждалого не було два постраждалих, залежно від тактичної ситуації, залежно від місця надавання допомоги. Це все помало, воно починає набувати значення під час навчань. Починаючи, як вже Арсен Санович зазначив, починаючи з 4-ї хвилі мобілізації, 4-та, 5-та, 6-та, на полігонах ми проводили навчання, по всіх полігонах 9 України, різні волонтерські групи, але які пройшли навчання відповідні за стандартами НАТО. Ми програвали різні ситуації, використовуючи саме стандарти світові. Ну, досить сказати, що зараз Міністерство оборони затвердило два стандарти. Перший стандарт – це підготовка військовослужбовця, де є що його технологія научування, склад аптечки, повноваження на полі бою, а також сумка санітара і стандарт підготовки санітарного інструктора. Тобто це вже є нормативні документи, власне, по них ми зараз починаємо готувати наших студентів. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що тема нашої зустрічі – військова медицина України. Дякую всіх, хто дивився. До нових зустрічей в ефірі.